Ранок не дуже добрий. Ситуація складається таким чином, що вночі вперше за тиждень нашої подорожі лікійською трупою пішов дощик. Навіть не дощик, а такий дощара, мабуть. Ливень такий. Була надія на те, що погода покращиться, але бачите, як ми одягнені. Бо дощ не припиняє падати, і хмари затягнули небо. І прогнози обіцяють десь біля 80% ймовірності дощу. Плани довелося на ходу міняти, бо звідси 8 кілометрів до Потари, це руїни старого міста. Було б краще залишити речі десь тут. Ми їх поховали в кущах, взяли тільки саме необхідне. Вирішили сходити туди без речей. Дощ – це така неприємна перешкода. Ready to go? Буквально на днях говорили, що штани зайві, можна було б не брати. Ага. Where are you from? Germany. Germany. You don't have more bags? We're going to walk to Patara and come back and try to go okay. back. Okay. See you. Okay. Bye. Вот так. Wunderbar. Wunderbar. Ну що, починаємо ранкову зарядку. Відкривається вже трошечки більша панорама, щоб мати уявлення, яка погода зараз. І каменюки, сука, слизькі. Ось хто вірить в Святого Миколая, можете або нам позаздрити, або поспівчувати. Але ми рухаємось на його батьківщину коротшим шляхом. А от і кабанчик вже встиг пробігтись після дощу. Після дощу йому ще й землю легше рити в пошуках хапки. Це wild pig, right? This. Yeah, it could be. Yeah, because there are some steps of his feet. Yeah, they usually do like this. Looking for food. Дощу немає, але ми збираємо всю воду з кущів на себе. Минаючи такі джунглі. Пасіка. You know, like Santa Claus in America, or Père Noël in France. The Saint Nicholas is a symbol of New Year and Christianity. Коли ти в подорожі насолоджуєшся цим процесом, ти навіть не помічаєш, як минає час, губишся у просторі, в часі. І вже минув тиждень, як ми гуляємо дикою природою, не знаючи, який день тижня, часом яка година, орієнтуючись по сонцю. Дуже приємні відчуття насправді, коли ти просто за межами так званого Вавилону. Пасік так багато. Не дивно, бо цвіте все насправді. Буяє. Кажуть турки, що восени не так гарно, бо все підсихає вже тоді. Мереба. Ой, це сім'я. Всі фейси навіть схожі. Це оливки. Починає гріти сонечко. І здається, все буде гаразд. І погода все-таки порадує нас сьогодні. Я думаю, дощу вночі було достатньо з нас. Ось ми вилізли на перший великий камінь і нарешті бачимо море, а на березі руїни Патари. Вже залишилось ще зовсім трошечки. Прям під скелями. Теж, мабуть, стародавнє. Ми заходимо в це античне поселення. Табличка вказує, що лишився кілометр, але вже зустрічаються на нашому шляху давні споруди. Чим ближче ми підходимо до руїн, тим більше починає світити, гріти сонечко. Джа посміхається. Отже, ми переносимось на дуже великий період в часі в минуле і попадаємо в місто Патара. Зараз лишились лише фундаменти і деякі споруди. І ось перші пам'ятки минулого, до яких можна доторкнутись. Це склеп. Mm-hmm.
часом просіла в землю, її відрили навколо. Бачите, навіть надписи досі залишилися. І одразу кілька десятків метрів бачимо, живуть люди, мають своє господарство, теплиці. Може бути таке, що ми і зайшли не з головного входу, а турки пішли поки пообідати. Будуть нас чекати там. Вирішили пройтись не туристичними стежками. Якраз виходимо на такі чудові місця. Ну і відповідно завдяки тому, що ми прийшли сюди в доволі такий ранній час. Немає ні туристів, нікого. Просто пусто, тихо. На вигляд і на дотик, як начебто покладено пару років тому. Чи це залишилось це? А це відреставрували. Схоже на те. Да. Така вона патара. Оце видно, що ніякої реставрації. Все як було, так і залишилось. А це вже відреставровано. Це швидше якийсь будинок парламенту, а це амфітеатр. Будучи в такому особливому місці, де народився сам святий Миколай, хочу передати привіт своїй любій мамі Миколаївні. Тобі, Миколо, Кузя, привіт теж звідси. Колі Кольщику привіт. Ну та й все. А це так звана купальня, сауна, баня. Греки дуже любили водні процедури. Church and its cemetery. Це ж навіть добре, що ми туди спустились, бо так би нам довелось платити за квиточок. Завжди шукайте інших шляхів, не варто йти через головний вхід. Походу ми розминулись десь з нашими турецькими попутчиками, тож ми присіли в Патарі випити айранчика. Може вже будемо вдвох повертатися. По дорозі назад, де ми лишили рюкзаки, я поліз ближче до вуликів і нарвався на бджіл, які замість наздоганяти мене, вирішили атакувати Андрія. І то, мабуть, був найвеселіший момент за весь день. Та й ви, мабуть, помітили, що саме того дня, здавалось, у нас обох був не найкращий настрій за весь період нашої подорожі. Ми поступово усвідомлювали, що ми реально втомилися за тиждень походу. І як фізично, так і морально, що аж флешка загнулась. Але ми не хотіли там затримуватись і мусили рухатись далі. Щоправда, наступна місцевість лікійського маршруту пролягала через гори, а йти до першого на нашому шляху містечка довелось би ще пару днів. Тому ми вийшли на трасу і застопили машину до Калкану, звідки автобусом доїхали до мальовничого містечка Каш, яке я зараз вам показую відзняте моєю зеркалкою. Там одразу ж набили шлунки місцевими стравами і, звісно, вирішили затриматися на деньок та добряче відпочити. Знайшли спокійне місце і на вечір розбили табір на березі невеличкого півострова, що є частиною самого ж міста. Відновивши сили, ми дійшли до райської бухточки під назвою Ліманаджа, де натрапили на табір українців і затрималися ще на деньок із ними. Там же ж одразу поруч була розташована кафешка з усіма зручностями, розетками і вільним вай-фаєм. А окрім нашої української компанії, ані душі, не рахуючи пару турків, що доглядали за своїм закладом, очікуючи початку сезону.
А ще купаючись в тій яскраво-блакитній воді, я вперше побачив плаваючих поруч здоровенних черепах розміром десь з велосипедне колесо. Здається, ми тоді занадто розслабилися і дуже дурканули, коли вийшли о 2-й годині дня під палючим сонцем вгору до найближчого села. І добряче прозріли за ті 15 кілометрів нестерпної спеки, що аж дійшли вночі і заночували в центрі села на порозі якогось магазину одразу біля мечеті. Далі наш шлях лежав до прибережного туристичного містечка Кекова, куди ми дійшли, минаючи автентичні гірські села, а під кінець застопили двох турків. Це зекономило наш час і дало можливість, окрім Кекови, ще й встигнути дійти до стародавнього міста Сімена, руїни якого в більшості опинилися під сучасним рівнем моря. А екскурсія цим містом може здійснюватися або з аквалангом, або ж над містом на човні. Ми там не затримувалися довго, а вхід на основну фортецю, що лишилася на суші, був платним. Тож ми рушили далі, поки ще було світло. Ідучи повз берег кам'янистими стежками, ми дійшли до місця, де, судячи із залишків будівництва, колись була курортна точка. А зараз паркуються рибацькі човни біля невеличкого пірсу. Але найбільше нашу увагу привернула велика кількість крабів серед каміння одразу ж під берегом, що повилазили повечеряти на заході сонця і спокусили нас повечеряти ними. Ми так захопилися полюванням, що не помітили, як сонце сховалося за горизонтом, і невдовзі там же й поставили намет. Ну і приступили до приготування крабового супу. Ми поступово будемо звільняти місце для інших інгредієнтів, аби це було схоже на бульйончик, бо поки що це величезна кількість крабів і трошечки рідини. І будемо насолоджуватися делікатесами Середземного моря. Це, звісно, не багато, але такі шматочки м'яса вже радують душу. Зараз доваримо ще кількох більшечких. І потім на тому бульйоні, що у нас залишиться, зваримо гречано-гороховий суп. А тим часом цікаво все ж таки подивитись, що це за дорожній трофей, той, який ми сьогодні знайшли на дорозі. Він запакований, все нормально. Майже нормально. Аж цікаво. Головне, щоб строк придатності його був ще. Нормально, він просто помявся. Тю, п'яксик. Ну, крихтик кексика. Ти будеш? Ну, давай. Нічого. Немає? Немає. Турецькі солодощі. Я думав, це буде прикол, ми відкриємо, поржемо і викинемо. А ми відкрили, поржали і зажрали. Ні, ми собі можемо дозволити купляти це все. Ми витрачаємо гроші на інші ніштячки. Тим більше на дорозі валяється, що добро пропадало. Ну, в прямому смислі. Ну, тоді я згадую ту овечку сразу. Ми дали їй пропасти. Ну, я сумніваюся, що вона хороша була, щоб її їсти. Зараз настаюємо свій супчик. Це гречано-гороховий сушений супчик. Він має відмокнути трошечки. Тим часом підігріваємо ще пів-літри водички. І от водичка закипіла, ми долили нашу суміш, вистояну на крабовому бульйоні. І чекаємо, доки морковка перестане бути хрумкою.